Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. Спасибі вам за можливість долучитися до збору для розвідників вашої бригади, для Національної гвардії, зокрема для рубежа, потрібні нічні прилади для відстежування і розвідки, саме нічні. І ми вчергове акцентуємо на важливість того, що це не розвідникам потрібно, це нам потрібно, щоб у розвідників було. Чим більше залізяча техніки, приладдя буде у наших, тим більше повернуться додому живими, цілими і здоровими. Про що дійсно мова? Дуже вам велика подяка, що анонсуєте і закликаєте українців допомогти зі збором на підрозділи, на хлопців, які дійсно виконують одні з найбільш небезпечних задач, це розвідники, які завжди на вістрії усіх операцій, спеціальних операцій, штурмових дій, зокрема, і в принципі завжди рятують ситуацію під час особливо ворожих штурмів, ворожих атак. Саме розвідники виконують найбільш небезпечні задачі і завжди мають мати обладнання. Ми чітко розуміємо, що з кожним днем, з кожною годиною сучасна війна, це стає війною технології. Зараз уже коли війна технологій, і зараз, коли вже, на жаль, війна триває більше, ніж 2 роки, ми чітко розуміємо, що ті технології, які є у нас зараз, вони могли багато чим допомагати тоді, коли ворог тільки починав агресію, коли тільки перетинав державний кордон. І чітко розуміємо, що маємо зберігати і лідерство, і першість в технологіях, тому що завжди технології бережуть життя кожного українського героя, і краще воювати засобами технологічними, дронами, коптерами, FPV-дронами, засобами спостереження, швидше, точніше, краще виявляти ворожі цілі, ворожі сили і наносити по ним удар від найменших до найбільших калібрів. Чим точніше виявити, тим чим швидше, чим на більшу глибину виявляємо противника, тим набагато більше ефективність, в принципі, ураження і координованих злагоджених дій підрозділів, ну і зокрема підрозділів нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії. Так, 5 тисяч є вже, і я розумію, що сума буде більшою. Друзі, сканіть QR-код, щоб дозбирати нарешті до тієї необхідної кількості, так, для приладів нічного бачення, для бригади Рубіж. Номер рахунку теж бачите на своїх екранах, використовуйте його так само. Пане Володимире, стосовно ворога і тих засобів, які є у нього, от, наприклад, за останній рік, які оці засоби для піхоти чи ворожих розвідників з'явились у них? Ми зараз збираємо на прилади нічного бачення для рубежа. У того, хто по той бік кордону, у росіян оцих, у окупаційної армії, у них є ці прилади нічного бачення? У них є те, що вони от сучасно використовують проти нас? Чи немає? Ми чітко маємо розрізняти, все залежить від підрозділу окупаційних військ, які отримують ту чи іншу задачу. За більше ніж 2 роки війни мені особисто доводилось бачити і моїм побратимам, які стикалися з різними підрозділами, з різною комплектацією, різною тактикою ведення дій. Це і ті змобілізовані ванюшки, грубо кажучи, яких не цінують, які для орків є просто розхідним матеріалом, витратним матеріалом, яких вони застосовують безлуздих штурмах, стачують. Так, на жаль, у ворога є і підрозділи, які дуже добре оснащені, які не можна недооцінювати, які, на жаль, злагоджено діють і які є серйозним супротивником. Все залежить від підрозділу, але так чи інакше, окупант з кожним днем теж розуміє свої помилки, вчиться на своїх помилках і намагається оснащувати. Зокрема, нещодавно бачив, що вони свої штурмові групи, в тому числі, оснащують мобільними засобами РЕБ, які фактично кріпляться, в тому числі, і на автомати, на озброєння, яким швидко намагаються користуватися. Очевидно, що окупантам дуже сильно дошкуляють наші FPV-дрони, наші ударні БПЛА, які вдало застосовуються операторами, і намагаються захиститися різними способами, в тому числі використовують станції РЕБ, радіоперешкод. Але ми чітко розуміємо, що вдале поєднання дій, вдале координація дій підрозділів артилерії, підрозділів піхотної підтримки, підрозділів ударних БПЛА, пілотів ударних БПЛА забезпечують те, що, ну, тільки те, що можу казати, те, що на напрямках, де виконує задачі наша бригада, ворог несе доволі великі втрати щодня. Це систематична робота по виявленню і знищенню окупантів,
будь-то накопичення, будь-то те, що вони просто тримають оборону, або будь-їхні підготовки, логістика, накопичення до спроб проводити штурмові дії. В більшості випадків, те, що знає, і зокрема і наша бригада, і наші побратими, і загалом сили оборони, в більшості атаки навіть відбиваються, коли на етапі, коли їх ворог планує, збирається проводити. Тобто щодня ті зведення, які ми бачимо по знищеним оркам, це знищені орки, які планували, десь проводили якусь логістику, ротацію, пересування, і по ним наносилися удари. Це значить зірвані плани орків, десь пробувати просуватися, то більше міграції. Пане Володимире, 30 тисяч тим часом вже накрапило на банку. Панове, не зупиняйтеся, розуміємо, що день, що взагалі, що п'ятниця, але тим не менше, на фронтах немає ані п'ятниці, ані часу доби, і просто є темно, світло, холодно, дощ, сніг, зима, безпека, що краще насправді невідомо. Пане Володимире, якщо ми говоримо про той напрямок, на якому зараз ви, маємо інформацію офіційну, Куп'ємський напрямок, лісовий масив на північ від міста, запеклі бої, складна ситуація, Кислівка, і ворог все ж таки намагається вийти на береги річки Оскіл. Як ви розумієте, по-перше, що ще ворог не застосував, але може, і чи може він докинути резервів для того, щоб досягти своєї мети? Що бачать розвідники навколо? Ми чітко можемо розуміти, що в ближніх і дальніх тилах ворога, на жаль, є резерви. Резерви як в ресурсах, в боєприпасах, в техніці, в живій силі. Вони доволі розкидані, але ворог собі може дозволяти проводити і ротацію, і накопичення. І може, все залежить від підрозділу, який так чи інакше отримує задачі, пробувати робити штурмові дії. Дійсно, ми розуміємо, що тільки за останній місяць у ворога величезні втрати, але це, очевидно, не зупиняє намір супротивника, який намагається використовувати і час, в тому числі для того, щоб знову ж таки пробувати. Пане Володимир. Так, чуємо вітряно у вас доволі. Дякуємо вам за те, що доєднались. Ми тим часом змогли назбирати більше 50 тисяч гривень. Таким чином залишається менше 200 тисяч для того, щоб закрити збір, в принципі, на прилади нічного бачення, необхідній кількості для бригади «Рубіж». Дякуємо вам ще раз, пане Володимире, і глядачам за те, що ви донатите. Скануйте QR-коди, це відео є на YouTube-платформі.